На подвір'ї головного управління Державної фіскальної служби України в Житомирській області пролунав вибух. В повітря злетів невідомий пристрій. Хто його підкинув, наразі також залишається таємницею. Кинуто вибуховий пристрій, внаслідок чого постраждало два автомобіля працівників Державної фіскальної служби України. Після цього було викликано слідчо-оперативну групу управління внутрішніх справ, криміналістів. Вибухотехніки зібрали рештки небезпечного предмету та вже відправили на експертизу. Пошкоджені машини наразі також обстежують слідчі. Сліди від вибуху помітно і досі. На асфальті утворилась невеличка воронка, а за кілька метрів на стінах гаражу помітно незначні сколи. Представники фіскальної служби припускають, такий собі вибух міг бути звичайною розвагою підлітків. Однак достеменні причини надзвичайної події має з'ясувати слідство. Справа перебуває під контролем місцевої прокуратури.